зранку прийшла міліція, яка мала рішення судів, і почали здійснювати обшуки. Одразу ж я їм надав телефон адвокатів, які, дякуючи їм, вони прийшли сюди в першу ж ніч, надали свої мобільні телефони і сказали, що безкоштовно будуть вести ці всі справи. Жодного затриманого поки що немає, слава Богу. Всі дали пояснення, але це процесуальні дії міліції, ви ж розумієте. Справа була порушена по факту заняття будівлі. Від себе, від народних депутатів я одразу заявив, якщо треба, будуть якісь судові засідання, я готовий приймати в них участь в якості сторони, заявляти себе і робити все для того, щоб брати людей на поруки. Є така ж функція, можу це робити. Поки що нема, але якщо будь-яка інформація у вас є, когось затримали, когось не випускають, будь ласка, кажіть нам, щоб ми вже координували свої дії, як треба наших хлопців виручати. Це буде посилюватися, тому що ми розуміємо, що це певний тиск держава чинить на нас, на мирних протестувальників. Тому ще раз я вам кажу, я як народний депутат, Бурбак Максим Юрійович, народний депутат Федорук Микола Трохимович, народний депутат Фіщук Олександр Георгійович, ми всі троє вчора були тут, коли приїхали з Києва, ми всі дали звернення, тобто заяви про те, що ми здійснюємо цілодобовий прийом громадян в цьому приміщенні. Всі, хто тут знаходиться, я знаю, що ви ще прийшли порадитись, що ми будемо робити далі.